лікарні. Центри ми вам показували купу разів з початку війни, але саме сьогодні цей випадок унікальний. Тому що ми вам розкажемо і покажемо історію уродженця Санкт-Петербургу, який наразі проживає в Україні, у Кропивницькому, і допомагає переселенцям, котрі постраждали від російської агресії. Добрий день. Добрий день, Нікіта. Це ваша основна локація, де ви працюєте? Да, тут наша основна локація. Здесь люди, которых внизу проверили, они пришли по электронной очереди, то есть заранее записались на сегодняшний день, на какое-то время. Их пропускают, они приходят сюда. Здесь девчонки регистрируют, заносят в базу данных, проверяют справку ВПО, выдают талончики. І далі вони з цими талончиками отримують продукти сьогодні. Скільки людей у вас за день буває? Як багато? Саме більше в останнє час – це десь чоловік 200-300. Скажіть, скільки ви у волонтерстві? Я так розумію, почалась війна і ви почали волонтерити. Чи ви цим займалися? Ні, я з першого дня війни займаюся цим. Тобто, коли це все почалось, ну, я, звісно, був в... Я не знаю, это, наверное, худший день в моей жизни, когда я 24 февраля. И я увидел, что люди сюда едут, начались пробки. Я должен был сам 24 февраля ехать в Днепр. Я приехал 20-го сюда, потому что здесь квартира, мне нужно было навести порядки, чтобы ее сдавать, потому что сам я учусь в Днепре на магистратуре. И получается, я приехал 20-го, все эти спецпотребы, якими я тут занимаюсь сейчас, я это все раздал на OLX до 24-го, что-то вынес на помойку, что уже было не в очень хорошем состоянии. И 24-го с утра должен был выезжать. Все, машина стоит, уже все мои вещи, которые мне надо самому забрать, свои уже готовы. Я оставил квартиру, которую можно уже будет сдавать. И я никуда не поехал. Я вообще родом из Петербурга. Я познакомился со своей женой, которая родом из Кропивницкого в 2007 году, кажется. В 2007, то есть я уже с конца нулевых уже бывал здесь. И мы, можно сказать, что... Ну, с семьей у нас родился сын, он пошел здесь уже в детский сад. И мы чаще были здесь, чем в России. Но в 2014 году я просто уже оттуда уехал окончательно. Я не был... Почему? Ну, там комплекс всего. На самом деле это не только политическая ситуация. Ну, во-первых, да, мне было просто рискованно там находиться дальше, потому что у меня была жесткая проукраинская позиция. У меня на балконе висел, ой, я обочаюсь, украинский прапор. И ко мне просто полиция приходила и просила его снять несколько раз. Я говорил, нет, извините, имею полное право. Вот, на всякие антивоенные митинги я ходил. И опять же, мы сидели в КПЗ потом по несколько, ну, суток. До того, как вы переехали уже в Украину, чем вы занимались? Займалися у себе в Санкт-Петербурзі, і який зараз ви зв'язок підтримуєте з друзями, з рідними? Чи є він взагалі цей зв'язок? Я працював в сфері IT, тобто у мене був своє інтернет-СМІ о спорті в Петербурзі. Тобто ви колега наш? Да, так, звичайно. Тобто я мав інтернет якийсь бутик з одягом, з фанатською атрибутикою для тих, хто підтримує якісь петербурзькі клуби, і «Зеніт», і баскетбольний, і волейбольний, і хокейний. У мене таке питання, ну, да, реально великий бізнес, його перевести в Україну складно, тому що в Україні він не буде працювати. Ні. Як з цим ви? То я мав продати все, що мав, все продав. Що насчет друзей та родних? Так, я маю батьків, вони розлучені. Мама мешкає в Петербурзі. Тато, я навіть не знаю, як це українською не знаю. Не знаю. Окей. Я іноді запитую, як це правильніше українською, коли я
щось. Я не хочу помилятися. Тобто іноді питаю. То він мешкає в Краснодарському краї. Може, в Сочі, може, якийсь інший. Тобто ви не знаєте, ви не підтримуєте зв'язок? Так, ми, коли все почалося, війна, він мені надіслав смс такого змісту, що, мол, ми тебе приглашали раніше в Росію, ти не хотів приїжджати, а тепер Росія йде к тебе. На що я відповів, що... Тато, ти знаєш, куди пішов російський воєнний корабль? То, будь ласка, прослідуй за той же адресою. Ви приїхали сюди, бізнес довелося продати. Чим ви тут почали займатися? Ми купили в 2013 році будинок маленький в Норвегії. В Норвегії чи в Норвегії? В Норвегії. А, норвезький, но в Норвегії. Норвегія, да. Норвегія, но норвезький, норвезька мова. Окей. Ми купили маленький будинок з моєю жінкою в Норвегії для відпочинку. То був 13-й рік до початку всіх цих міжгосударственних геморроїв. Не знаю, як це кажуть. Тобто, коли все почалося, ми зрозуміли, що маємо якось вирішувати це питання. Коли я не мог відвідувати жінку тут, в Україні, вона отримала запрет, щоб відвідувати мене у Росії, то я в 2014 році ми вже якось зрозуміли, що ми маємо іммігрувати, напевно. Що тут не вийде нам місце жити ні тут, ні там. Там было опасно из-за всего, что там происходит. Здесь было сложно в плане документов, в плане моей какой-то легализации. У меня не было постоянного вида на жительство. Никакого не было вида на жительство. Но мы подали документы. Я получил в 2015 году, я отримав посвідку на постійне проживання. Но... В Україні вже. Так. Но процес був запущений вже. Тобто в 2015 році ми виїхали до Норвегії. І жінка, і син досі там. Син вже пішов до 8 класу. Дружина, син в Норвегії, ви у Кропивницькому. Тут чому ви сюди приїхали? Я приїхав у 2020 році, щоб відпочити від Норвегії, по-перше, і така країна, це не Росія зовсім, але майже є якісь дуже консервативні люди, є якісь такі совкове мислення, я б так це назвав, коли люди бояться всього, хвилюються навіть піти підписати якусь бумагу, тобто бояться жити. І не люблять людей, які мають інший погляд на віщі. Я б так сказав. Я в Норвегії зайнявся бджоляр. Я маю отримати, по-перше, візу. Я ж не маю цього золотого паспорта громадянина України, який надає можливість. Немає паспорта у вас в Україні? Ні, я во времена Порошенка я завтикав. Я щось забрав навіть всі ці папіри, які на той час були потрібні.
також отримав цю довідку з школи української, що я можу розмовляти і розумію українську мову на достатньому якомусь рівні. На даний час потрібен екзамен. Як це? Екзамен по-українськи? Іспит, так. Но я был в Авере и спросил, сколько это все занимает времени. Мне объяснили, что это может быть очень долго, люди 2-3 года ждут. И когда я отримаю цей, когда президент подпишет указ, что такому-то надається українське громадянство, це не визначає, що я отримую паспорт. Я маю піти з цим папіром до консульства чи до посольства Російської Федерації і відмовитися від свого російського громадянства. А цей процес навіть вдвічі складніший, ніж отримати українське. Тому Російська Федерація працює так. Вхід 1 рубль, вихід 100 рублів. Тобто це якесь шахрайство. Коли все почалося, я зрозумів, що я нікуди звідси не вийду, поки не отримую українське громадянство. Я маю таку можливість, але не маю такого желання. Як це? Бажання. Бажання. Не маю бажання нікуди. Тобто я стремлюсь, як сказати правильно, нічим не відрізнятися від тих, хто тут знаходиться. Якщо чоловіки в Україні нікуди не можуть зараз виїхати, то і я вважаю, що я не маю права нікуди зараз виїжджати. Пойти в армию я не могу, меня не возьмут. Когда все началось, я задавал такой вопрос людям из теробороны, могут ли меня хотя бы туда взять. И мне тоже сказали, что даже туда меня сейчас не возьмут. Вот. Что касается, соответственно, ну, с Россией все понятно, там уже давно, мне туда и не тянуло уже с 2014 года. Но когда происходит, ну, я со многими говорю здесь, и сложно объяснить человеку, который находится здесь, как себя ощущаешь. Ощущаю я человек страны, которая в данный конкретный момент убивает граждан этой страны здесь и лишает их там без дома, без здоровья, без родных. И, ну, для меня, да, это то, чем я сейчас занимаюсь, это же не волонтерство, это такое, ну... То есть я в полной мере все равно, хоть я сейчас уже не считаю гражданином Российской Федерации, я ощущаю, что я тоже несу за это ответственность. Вже якраз дощ накрапає і будемо тікати з цієї затишної локації, яку нам Нікіта запропонував. І знаєте, от сьогоднішньої зустрічі, сьогоднішньої розмови я винесла для себе декілька таких тез, що ніколи не пізно вчитися, ніколи не пізно вивчати нове, і вчити іноземні мови, не боятися треба переїздити, змінювати там своє місце проживання. І якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно або щось не подобається, треба виходити зі своєї зони комфорту і створювати комфортні умови для себе. Шерте, лайкайте, коментуйте. Дякую вам за перегляд.